Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Цей проєкт створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й могли їх за потреби відстояти. І нашу сьогоднішню передачу ми вирішили присвятити темі доступності Хмельницького для мам із візочками. Матуся з візочком. Транспорт, сходи, магазини. Зручність чи смуга перешкод? Молоді матусі намагаються йти у ногу із часом і за можливості вести активний спосіб життя. Утім, це їм не завжди вдається. Багатьом мамам із дітьми у візочках не просто скористатись значною частиною благ цивілізації. Адже для цього потрібно бути, як мінімум, у гарній фізичній формі чи мати супутника під час прогулянки. Найбільше нарікань у хмельницьких матусь – на доступність до закладів торгівлі. Далеко не в кожен магазин можна зайти з коляскою. Тому що ні ступеньки, ти не зайдеш. Ну, як тут... виходити з цієї проблеми? Я не хожу в ті магазини, в які я з коляскою, я не йду в той магазин. Тому що я коляску не оставлю на вулиці дитину. Мама двох дітей Наталя Балюк не має у Хмельницькому ані бабусь, ані дідусів, а чоловік жінки часто у роз'їздах. Тому забирати донечку з садочку і завозити її тричі на тиждень на танці Наталя змушена разом із меншим сином. Жінка скаржиться, що Хмельницький некомфортний для матусь із дітьми у візочках. Незручно і в міському транспорті, немає таких якби належних, ну, заїзду немає, високі бордюри. І навіть елементарно піднятися тут по сходам, ну, я не можу без сторонньої допомоги. Або ж просто беру на руки фізично дитину з коляскою і так підіймаємося. От. Крім того, у міському транспорті я, ну, якби стикнулася з тим, що якщо транспорт муніципальний, тролейбуси, трамвай в Вінниці, наприклад, да, то не беруть плату за проїзд мами з коляскою. А якщо приватний перевізник, це 21-22 маршрут, автобус, де є достатньо місця, по-перше, теж незручно, там високі сходи, незручно туди заїхати, це раз. А друге те, що за коляску контролер бере гроші. От я запитала, чому так. Він сказав, що це є законно, це нормально. Інші платять, ви теж платіть. Я на роботі, то ваші проблеми. Якщо вам щось не подобається, ось номер телефону, будь ласка, телефонуйте. Тобто вони в законі розглядається коляска як багаж. Але я вважаю, що тут спірне питання, тому що який це може бути багаж, якщо коляска розложена і там сидить дитина. Тобто такі от проблеми. Навіть в кафе, які от на першому поверсі елементарно високі сходи, ти вже не зайдеш, якщо гуляєш з дитиною. І багато таких нюансів. Не у всіх великих торгових центрах враховані потреби мам із візочками, скаржаться жінки. Тому їм доводиться відмовлятись від покупок у магазинах на верхніх поверхах. В минулому році, значить, малюк в колясці спав, мені треба було потрапити на другий поверх. Там є дуже багато магазинів дитячого, ну, дитячих магазинів, іграшок і одягу. І ніяк, я думала, можливо, ліфта. Підійшла, ліфта там немає, а ескалатором сказали, що не можна з коляскою. Я запитала охоронника, як мені потрапити на другий поверх. От, не, він мені його відповідь була. Чемна, культурна, але ну, беріть дитину на руки, йдіть на другий поверх. Я кажу, вибачте, ну мені це незручно, я цього робити не буду. Він, якщо дитина спить, я подивлюся за коляскою. Тобто великий такий торговий центр, вложені великі кошти, а якби про таку, як мами з колясками, про таку соціальну верству зовсім не подумали, не продумали. В управлінні транспорту і зв'язку Хмельницької міської ради роз'яснюють, плату за дитячі візочки в автобусах стягують правомірно. На сьогоднішній день в нашому громадському транспорті, на наш громадський транспорт, поширюються два правила. Перше правило, яке затверджено наказом Міністерства житлово-комунального господарства, це правило перевезення пасажирів та їх багажу в електротранспорті. Даними правилами є пункт 5.2, який передбачає, тобто дозволяє пасажирам перевозити з собою дітей віком до 7 років безоплатно і перевозити з собою ручну поклаж і включено також дитячі візочки.
Згідно правил надання послуг пасажирським автомобільним транспортом, даного пункту немає. Послуги пасажирського автомобільного транспорту передбачають собою перевезення пасажирів віком до 7 років без заняття окремого місця. Не передбачено в автомобільному транспорті перевезення безоплатного дитячого візочка. Передбачено багаж і ручна поклаж. Сам дитячий візочок, він для того, щоб вже неодноразово ми пояснювали людям, для того, щоб за дитячий візочок кошти не стягувались, тому що він перевищує встановлені габарити, це безпосередньо 1 м на 50 на 30 см. І для того, щоб за візочок безпосередньо гроші не брати, людина повинна візочок перед заходом в автобус просто зібрати. У разі перевищення габаритів, передбачених законодавством, точніше правилом про надання послуг пасажирським автомобільним транспортом, людина повинна заплатити вартість проїзду. Це як окреме місце йде. В українському законодавстві взагалі не прописаний дозвіл на перевезення дитини в автотранспорті у візочку. Дитина в візочку в транспорті взагалі не має права знаходитись, тому що під час руху візочок може також зрушити з місця, може перевернутися. Візочок в транспорті він не кріпиться, немає спеціального обладнання для кріплення візочків, тому безпосередньо дитина не має права знаходитись в візочку. Це вже йде відповідальність безпосередньо молодих матусь. Нині до перевізників ставляться підвищені вимоги щодо забезпеченості маршрутів транспортними засобами, зручними для людей із особливими потребами та батьків із дитячими візочками. Основна вимога при закупівлі додаткового транспорту, в нас передбачається транспорт, який пристосований для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями. Це йде низка поле, це йдуть автобуси, в яких є спеціальне обладнання типу пандуса. І була в нас розроблена і затверджена вже в вересні місяці нова транспортна мережа. Нова транспортна мережа передбачає собою нові автобусні, тролейбусні маршрути, зміну тих маршрутів, які на сьогоднішній день діють. Ну, це загалом по транспортній мережі. Крім того, в нас були розроблені і затверджені умови конкурсу. Це умови, які повинні виконувати перевізники безпосередньо на замовлення Хмельницької міської ради. В умовах конкурсу прописано, на кожному маршруті повинен бути транспортний засіб, який пристосований для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями. В подальшому також ми на сьогоднішній день займаємося розробленням і встановленням системи GPS-навігації на транспортних засобах. Буде йти окремий графік, який буде окремо виділятися безпосередньо на кожному маршруті для транспортного засобу, який пристосований для осіб з обмеженими фізичними можливостями. Даний графік він буде висвітлюватися як в онлайн-трансляції, так він буде висвітлюватися, можна буде з будь-якого додатку. Зараз ми над цим працюємо, і це наша мета з наступного року – це все запроваджувати. Щоб проставити усі крапки над «і» щодо правомірності стягнення оплати за проїзд за візочок із дитиною у громадському транспорті, книга скарг звернулася за роз'ясненнями до юриста Держпродспоживслужби. В тролейбусах особи, які перевозять дитячі візочки, в тролейбусах це можна безкоштовно здійснювати, даний вид перевезень. Що стосується автобусів, то автобуси, дане питання, що не врегульовано так сильно на законодавчому рівні, окремим пунктом ніде не виділено, що перевезення дитячих візочків, воно є безкоштовним. Відповідно, це питання перевезення в автобусах, воно передбачено в постанові Кабінету міністрів про затвердження правил надання послуг пасажирського та автомобільного транспорту. Відповідно до цього положення, дитячий візочок він вважається ручною поклажею. Ручна поклажа, вона, її можна перевозити безкоштовно, але тільки тоді, коли вона відповідає певним вимогам. В даній постанові передбачено визначення та самі параметри ручної поклажі. А саме, ручна поклажа – це вантаж, розміри якого не перевищують 60 на 40 та 20 см, вагою до 10 кг включно. Тобто, якщо ви маєте, скажімо так, такий мініатюрний візочок дитячий, тобто ви можете сміливо оспорювати в
в транспорті свої відстоювати в транспорті свої права і стверджувати, що ви не маєте права сплачувати за проїзд. Управління торгівлі не може змусити власників приватних магазинів створити у своїх закладах сприятливі умови для мам із дитячими візочками, адже немає відповідних важелів впливу. У нас велика мережа об'єктів торгівлі і, звичайно, багато об'єктів, які обмежений доступ або невідповідний кут нахилу цього пандуса. Проте, завжди, мені здається, підуть, якщо по-людськи попросити когось допомогти підняти коляску, люди підуть на зустріч. Або викликати продавців, це теж не питання, вийдуть продавці. Управління торгівлі впливу на облаштування пандусів, вплив має виключно в вигляді рекомендаційних листів. Нами були розіслані свого часу листи з рекомендацією облаштувати пандуси, але це вимога будівельного законодавства і державних будівельних норм. Є закон України про основи соціальної захищеності інвалідів України. Стаття 26, якого вимагає, що підприємства, установи та організації зобов'язані створювати умови для безперешкодного доступу людей з обмеженими можливостями або потребами. І це, відповідно цього, мають облаштовуватись всі як підприємства, так і організації і торговельні об'єкти. Крім того, будівельні норми, державні будівельні норми, вони передбачають і розмір дверей, і наявність пандусів у разі якихось сходів, наявності сходів, інші, або кнопок виклику. Тобто всі ці вимоги мають бути дотримані підприємствами торгівлі в тому числі. Сподіваюся, що вже у найближчому майбутньому Хмельницький стане доброзичливішим для матусь з візочками. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та її автор-ведуча Наталія Сідова. До нових скарг!